Вже в 17-те вирушив до зони проведення АТО зведений загін міліції області. На сході чернігівські міліціонери охоронятимуть громадський порядок, нестимуть службу на блокпостах, виїжджатимуть у складі мобільних груп на виклики, виявлятимуть диверсійно-розвідувальні групи ворога. Серед бійців і ті, хто їде вперше і більш досвідчені, проходять вже четверту ротацію. Ми завжди, значить, більша частина людей – це ті, хто вже бував там, і якусь частину завжди ми направляємо тих, хто не їздив туди ні разу, тобто вперше. Командир зведеного загону В'ячеслав Пономаренко запевняє, усі міліціонери їдуть на схід за власним бажанням, ніхто нікого не змушує. Бійці проінструктовані і готові до несення служби. Кожен свою роботу знає, свої обов'язки. Поставлені задачі керівництва МВС, УМВС, я думаю, ми виконуємо достойно і все, що нас залежить, ми будемо виконувати. Потрібними речами бійцям продовжують допомагати волонтери. Та зараз вони вже належним чином укомплектовані і озброєні. Усе необхідне є. Нужди в провізії, харчуванні, питної води, медикаментах немає. Те, що видає МВС і те, що бійці з собою самі беруть, цього достатньо. Після короткого інструктажу і прощання з рідними бійці зведеного загону міліції вирушили на Донбас. Там вони змінять своїх побратимів, які повернулися сьогодні вночі. Командир зведеного загону Олег Опекунов заявив, що в зоні АТО міліціонери займалися охороною громадського порядку стратегічних об'єктів. Також у нас проходила зачистка міста опасного, зеленої зони, де обеспечували безпечність людей, які знаходились там, і також виявляли сепаратистів. Операція пройшла удачно, без потерь. За время операции было задержано порядка 10 людей, подозреваемых в сепаратизме, и переданы службам МВД и СБУ. На бійців чекає 10-денна відпустка, після якої вони повернуться до виконання службових обов'язків.